Це Суспільне, це Віктор Живін, людина, яка відкрила в Слов'янську першу повністю україномовну книгарню, а під час повномасштабного вторгнення вивезла звідти більше 25 тисяч книг, кандидат філологічних наук, викладач Донбаського університету. Сьогодні розмова в нас про книги. Почати я хочу не зовсім про книги, а про те, що найбільше болить. Те, що 12 квітня було рівно 9 років, коли почалася окупація Слов'янська, звідки ви є. Тоді окупація була росіян така ж, як зараз. Якщо порівнювати одне і інше, то окупація 2014 року була м'яка. Як Слов'янськ змінився? Березневий мітинг до роковин Шевченка. І учасників цього мітинга десь було близько 50 чоловік. От розумієте, ви питаєте, як змінився Слов'янськ. Я вам скажу, кардинально змінився. Бо перше святкування незалежності після звільнення, після 5 липня, зібралося більше 3 тисяч. 50 чоловік і 3 тисячі. Ви різницю відчуваєте? Це дуже суттєво для невеликого міста. Окупація зараз, з того, що ми бачимо, вона жорстка. І враження таке, що тоді вони сумнівалися, чи вони прийшли надовго, чи ні. А зараз вони в цьому не сумніваються. В 2017 році ви відкрили повністю україномовну книгарню, і це був певний ризик. Тобто ризик того, що російськомовне населення може не захотіти читати українські книги. Слов'янськ – це слобожанська Україна, і в принципі, він суттєво відрізняється від інших донбаських міст. У нас, наприклад, в Слов'янську виходила україномовна газета за радянських ще часів, яка називалася «Комуніста, потім Вісті», і яка мала 32 тисячі підписчиків. Так от, російською мовою вона стала виходить часи Незалежної України. Прийшов молодий редактор, вирішив, що так буде краще, і наклад з 32 тисяч впав до 6, але вони виходили російською. Ми, коли говорили, коли про відкриття книгарні, ризик був і думалося так, що, знаєте, як варіанти, або спраглий до української книги народ візьметься і буде читати все українською, або взагалі сюди ніхто не прийде, так? Насправді, життя показало, що ідеалізованого варіанту не буває. Попит був, люди приходили, вибирали книги, їздили з сусідніх міст. Ми були єдине місто в Донецькій області, в якій існувала українська книгарня. 24 лютого 2022 року вдруге війна впритик практично наблизилась до Слов'янська. Тоді які у вас були думки? Як не дивно, я зустрів цей день спокійно. Мені здається, що, от, скажімо, Центральна Україна цей жах пережила катастрофічніше, як апокаліпсис. У нас було спокійніше. Чому? Ну, очевидно, люди були вже більш готові до того, що бойові дії можуть початися. Коли ви зрозуміли, що потрібно вже їхати? Я вирішив, що потрібно їхати десь у березні, коли зрозуміло стало, що бої точаться близько. У нас була книгарня україномовних книжок. Залишити їх – це залишити готовий пропагандистський матеріал, ви розумієте. І, відповідно, навколо цього можна будувати безліч сюжетів. Втекли і кинули. І просто показати. Скільки вам потрібно було вантажівок, щоб вивезти таку кількість книг? І ви вивезли всі? Книги вивезли всі, книг не залишили. Нічого. Важко було зібрати людей, бо більшість вже виїхала з міста. Виїхали друзі, знайомі. Знайти якусь частину тих, хто може прийти, завантажити. Транспорт не рухався. Це треба було доїхати ще, добратися до місця. Книгарня знаходилась в центрі міста, а населення в основному проживає десь у спальних районах. Тобто от ці були проблеми. Потім, коли зібралися, спакувати акуратно книги. Книги ж не можна везти насипом. Але виконали всю роботу, зробили все так, як треба, вивезли на центральний склад у місто Київ. Яке у вас було відчуття, коли ви вже це все зробили, реалізували, вивезли книги і зрозуміли, що галочка? Відчуття розуміння того, що я зробив все, що зміг. На той момент це було єдине правильне рішення. Я не сумніваюся в тому, що воно було прийнято розумно, прийнято правильно. Книги – це товар сучасний. Якщо вони лежать десь на складах, не продаються, тобто закриті книгарні, то це шкодить книгам. Чому? Тому що будь-якого нормального читача завжди цікавить новинка. Те, що виходить сьогодні, а те, що виходило рік, два, три, чотири назад, це вже певно застарілий матеріал. Якби тоді у вас не було можливості вивезти 25 тисяч книг, а лише, для прикладу, 3, які ви могли взяти з собою,
Я знаю, що це складне питання для людини, яка прочитала тисячі книжок в своєму житті, але все одно, які би ви три книги тоді вивезли з книгарні? Я б, напевно, все одно не зміг би вибрати три. Скажу так, як є. Намагався б навантажити на себе стільки, скільки б підняв. Які це були? Я хочу почути авторів, я хочу почути назву. Я думаю, що глядач також. Ну, давайте так. Взяв би те, що люблю. Значить, взяв би Ремарка обов'язково. Мій улюблений автор. «Чорний ворон» і «Залишини» Шкляра. І захопив би точно «Століття Якова» Володимира Лиса. Перший варіант – це про українця, який не скорився і загинув. А другий варіант – це про українця, який вижив. Я пригадую, є така книжка «Маленька французька книгарня». Так. Там головний герой – Жан Одинак. Він має книжкову баржу. І в нього така книжкова аптека, в яку приходять люди з різними потребами, які не можуть задовольнити лікарі, скажімо так, діагностувати чи полікувати. І цей Жан допомагає людям знайти ту книгу, яка в цей момент їм найбільш потрібна. І в мене таке питання, яку би ви книгу підібрали для людини, яка, можливо, в якомусь зараз смутку, зневірі, в якихось таких тяготах, тому що розуміємо, що рік війни, вже більше року війни, це не те, що допомагає. А можна я все трошки переверну, підніму з ніг на голову, поставлю точно все в зворотному варіанті. Ну, ви знаєте як, я б, напевне, якби з лікувальною метою запропонував би щось радикальне. Тобто щось таке, що зовсім не стосується заспокоєння чи ще чого-небудь іншого. Ну, порадив би просто, візьміть кишелю, родаки, почитайте. Хороший такий закарпатський автор. Книга написана дуже колоритною мовою. Є діалектні слова, але читається на одному подиху. Візьміть, посмійтеся, відпочиньте. Повинен смуток пройти. Ви читали книжки про російсько-українську війну? Ви знаєте, таких книжок насправді багато. Є спогади учасників, і їх зараз достатньо великій кількості публікують. Є те, що ми говоримо, художній погляд. Але суть в тому, що, очевидно, головні книжки про цей період ще не написані. Я думаю, що це розуміють абсолютно всі. Чому? Автори говорять про локальні події. На сьогоднішній момент, по 14-му року, ну от найбільший спогад, який яскравий для мене був, це Євгеній Полежій і Лавайськ. Така цікава була книга, серйозна, в якій було описано події от того 14-го року. Якщо брати про сьогоднішню війну, то, звичайно, як багато творів, де пишуть письменники-комбатанти, для мене особисто, ну, мабуть, найбільш вразливий твір про війну – це твір, який автор назвав антивоєнним романом. Я говорю про твір Віталія Запеки «Цуцик». Маркус цікавий, Сайгон оригінальний, земляка вашого Олександра Вільчинського, у нього є теж роман про війну. Тобто бачимо, що кількість росте, велика. Коли війна ще не закінчувалася, опис події йде локальний. Він не піднімається до узагальнень. Розумієте, це події описуються в якомусь конкретному місці і все, що з цим пов'язано. Ну, так от. Останнє питання стосується також рекомендації книг для людей, які, можливо, саме зараз відкривають для себе світ української книжки, оскільки українська література зараз знов стала популярна, отримала таке нове дихання. Що би ви порекомендували людям, з чого розпочати? З класики, з сучасників? Ви знаєте, ну, як на мене, абсолютно складне питання. Але я вибрала людину, якій я можу це поставити питання. Дякую. Але відповідати на такі питання складно. От ви знаєте як, я довгий час працював в магазині. Перше питання, яке задають часто люди, що ви порекомендуєте? Я можу порекомендувати собі. Можу порекомендувати доброму знайомому, якого я знаю смаки. Порекомендувати книжку на загал, яка б задовольнила абсолютно всіх, дуже складно. Таку книжку, очевидно, ще пишуть, щоб вона задовольнила абсолютно всіх читачів. Я б класику зараз би трошки залишив. З класики важко починати читання для себе. Тут ближче сучасники. Якщо людина середнього покоління або старшого покоління, але зараз прийшла до читання української літератури, раджу почитати Дімарова. Це розмова про глибину
авторського мислення і авторського бачення. От Дімарова раджу. Якщо говорити про сучасних, ну сучасних письменників, як на мене, працює дуже багато, яких можна вважати серйозними авторами. Ясно, що можна спиратися на сучасну класику, тобто на Андруховича, на Забужко, Жадана. Якщо поезію, ну як без Ліни Василівни Костенко чи когось із тих, кого ми відносимо до шістдесятників, без них теж неможливо. Але якщо говорити про сьогодення, то читайте будь-яку книгу. От чому у нас люди мало читають? Тому що вони читають, коли їм захочеться. От розумієте як? Зазвичай людині хочеться сходити на фільм, відпочити, подивитись телебачення, ну не знаю, в кінці кінців зустрітися з ким-небудь, піти на побачення, сходити в кафе. Виникання побажання почитати відсовується все далі, далі, далі. У мене був знайомий, який фактично займався технічними науками і художню літературу не читав. І він до мене звертається, ми в хороших стосунках, друзі. Він каже мені, ти мені скажи, як ти читаєш? Кажу, добре, давай зробимо так. Кожний день 15 хвилин, але в обов'язковому порядку. Більше не треба, просто 15 хвилин. Він через два тижні говорить мені, я в шоці. Я питаю, що таке? Я прочитав за два тижні три книжки. Вау! Я кажу, як? Та каже, отак, 15 хвилин кожний день. Я ніколи не думав, що так можна. Можна, якщо зробити процес постійним. Це рецепт від Віктора Розживі. Так, якщо можна. Рекомендую. Дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Віктором Розживіним, людиною, яка популяризує українську книжку.